Сьогодні зі сльозами на очах та смутком у серці рідні, друзі та побратими проводжають в останню путь загиблого захисника України Олександра Поповича. Сина нашої землі, героя, який віддав своє життя заради всіх нас. Сьогодні зібралася вся громада, щоб вклонитися його подвигові, щоб з молитвою і великою шаною зустріти його і проводити у вічність. Під обстрілами, порою деколи й голодні, деколи неодічні, але захищають, борються і не допускають ворога. Милостивий Господь создав людину для вічності, і це земне життя у кожного із нас іще зелено. Попович Олександр Романович народився 1998 року. Був відданим країні та народові. Після початку повномасштабного вторгнення закарпатець змінив цивільне життя на військове. Поповнив лави військової частини А-46-67. Мужньо захищав суверенітет та кордони рідної держави аж до останнього подиху. Боєць трагічно загинув 1 липня 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Новоприставлений Олександр прожив 26 років, прощається від матері Алли, брата Ігоря, бабки Марії, батька Романа. Прощається від хресного батька Турянчика Василя та його сім'ї. Чин похорону відбувся у Свято-Миколаївській церкві селища Чинадієво. Кожен у храмі молиться та дякує герою за його подвиг заради України та всього народу. Висловлюємо щирі співчуття родині Олександра Поповича. Вічна та світла пам'ять герою.